1 січня в урочистість Пресвятої Богородиці Діви у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії відбулося урочисте впровадження копії статуї Архангела Михаїла із Гаргано. 2024 рік у Римокатолицькій церкві був проголошений єпископами роком Святого Архангела Михаїла, покровителя України. З цієї нагоди напередодні у храмах розпочали молитися Дев'ятницю до очільника Небесного воїнства. Святу месу цього дня очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні зі своїми єпископами-помічниками та єпископами із братньої Польщі, які прибули, аби привітати митрополита Мокшицького із іменинами. Після завершення Євхаристії відбулася ще одна визначна подія. Архієпископ Перемишлівської архідіецезії Адам Шаль передав архієпископу Мячеславу Мокшицькому реліквії блаженної сім'ї Ульмів, беатифікація якої відбулася у вересні 2023-го у селі Маркова біля Перемишля. Нагадаю, що подружжя Юзефа та Вікторії Ульмів разом із своїми сімома дітьми переховували у своєму домі дві єврейські родини. Після доносу гестапо за це польську сім'ю гітлерівці розстріляли. Митрополит Шаль, переказуючи реліквії мучеників, віддав під опіку блаженної сім'ї Ульмів усі сім'ї Львівської архідіецезії та України.